вчерашнюю викторовую старинку 21-го плечника. Я прочитала 21-го. А я прочитала. Зараз я посмотрю, но это не обязательно. Все. Відкриваємо. Зараз, як і вчора, я називаю, хто починає читати, потім до крапочки. Ви зупиняєтесь, і хтось інший продовжує. Можна я так? Ліп, починай. Всі інші пальчиками, пальчики поставили книжку, всі інші пальчиками слідкують. Мама пішула машину і вишивала. А де там? Вони. Сторінка 19.